Вишиті болем у Кропивницькому презентували мандрівний гарт-проєкт, присвячений проблемі сексуальних злочинів під час російсько-української війни. На виставці представлено 5 інсталяцій національних рушників. Кожен вишили українські майстрині за мотивами історій психологів, до яких звертали жінки, що зазнали сексуальних домагань з боку окупантів. Над рушниками вишивальниці працювали 4 місяці, оздобили їх орнаментами, які притаманні різним регіонам України – від заходу до сходу. У Кропивницькому арт-інсталяцію експонуватимуть протягом місяця. Таким чином прагнуть підтримати та допомогти позбутись психологічної травми українкам, яких зґвалтували російські бойовики. У кожному рушникові зафіксована окрема історія. Вона справжня історія жінок. Жінок, які пережили сексуальне насильство, які пережили окупацію, можливо, навіть декілька разів, які вивезли свої сім'ї, своїх дітей за кордон. І це окремий біль, який не зашитий, а вишити в рушниках, і рушники завжди дають надію. Дуже незвично пізнавати тему насильства через мистецтво, саме в форматі вишитих рушників. Ми зайвий раз нагадуємо про те, що відбувається, і в перспективі це буде як фіксація цих злочинів і документування їх. І в подальшому якби ті люди, які дотичні до них, будуть наказані.